Перший тайм матчу Тернополя та Оболоні 2 пройшов не надто жваво. Ближчими до успіху, судячи зі створених моментів, були таки тернополяни. Голом жодна з атак так і не завершилася. Переможця командам довелося визначати уже в другому таймі. Ініціатива тут знову була за муніципалами Тернополя. Єдиний, а відтак і переможний гол забив форвард господарів Богдан Семенець, який на 50-й хвилині матчу головою доправив м'яч у ворота пивоварів. Тернополяни могли подвоїти, а те й потроїти рахунок. Втім, втрутилася нереалізація моментів. Перемога 1-0. ФК Тернопіль виграє вп'яте поспіль та виходить на друге місце у турнірній таблиці. В свою чергу Нива у Черкасах проти Славутича награла на нічию 1-1 та зберігає місце у шістці найкращих.